Божа церква, Божий народ, хочеться разом прославити нашого Господа. Слава Богу! Він достойний слави. Алілуя! Уже було зазначено братом Володію, західний світ сьогодні згадує в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим перед своїми стражданнями. І хочеться мені про це згадати. Трошечки звернути увагу на деякі моменти. Але на початку хочеться просто, щоб ми в нашому серці молилися перед Богом. Ми прийшли на це місце. Ми сидимо тут. Ми можемо преклонятися, поклонятися нашому Богу. А хтось не може. А хтось не може. Бачимо лиця один одного. Можемо радіти, утішатися Господом. А хтось не може. А хтось без кутка залишився, без хати, без їжі. Хтось сидить в сирому окопі. А ми на гарних лавочках, м'яких сидимо. Бог милуючий, слава Йому, і Його милість до нас сьогодні. Ми не знаємо нашого дальнішого життя, скільки він продлить ще. Кожному із нас в нього є особисті стосунки. З кожним із нас. Він нас любить. А як наша взаємність до нього? Чи ми його полюбили? Я буду звертатися до Божого Слова. Вже було згадано, це Євангеліє від Луки. А я прочитаю Євангеліє від Матвія, 21 розділ, з 6 віршика. Ученики пішли і зробили так, як сказав їм Ісус. Привели ослицю і осля, і поклали на них одяг свій. І він сів поверх нього. Безліч людей розстилали одяг свій по дорозі, а інші різали гілки з дерев і стелили по дорозі. Люди ж, що йшли попереду і слідом, виголошували: «Осанна синові Давидовому! Благословен, хто йде в ім'я Господнє! Осанна у вишніх!» І коли увійшов він у Єрусалим, усе місто зворушилось і заговорило: «Хто це такий?» Народ же говорив: «Це Ісус, пророк із Назарета Галілейського». Читаю друге місце, Матвія, 27 розділ. Кілька віршиків вибірково. 20-й, далі. Але первосвященники і старішини підмовили народ просити за Вараву, а Ісуса погубити. 23-й. Правитель сказав: «Яке ж зло вчинив він?» Та вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий!» Пропускає. Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Читаю ще одне місце. Вихід 23. Два віршика. «Не прислухайся до пустих чуток,
Не давай руки твоєї нечестивому, щоб бути свідком неправди. Не йди за більшістю на зло і не вирішуй позову, відступаючи за більшістю від правди. І бідному не потурай у позові його. Ще потім, ще одне місце прочитаю. Звертаю увагу нашу. Ми вже почули, як входив Ісус Христос. Багато людей стелили одежі, стелили листя пальмове. Хто це йде? Це йде цар. Це йде пророк. Хто це йде? Осанна вишніх, осанна сину Давидовому. Співають велегласно, прославляючи Бога. Проходить короткий час. Толпа народ кричить: розіпни його! Люди йшли, кричали осана, проходить короткий час. Розіпни його! І написано є, що первосвященники і інші, вони підбурили народ. Той самий Ісус, якому кричали осана, кричать: розіпни його. За яке зло? За який гріх? За яку неправду? Розіпни його. Написано, сотник знав, що його предали із заздрощів. Не тому, що він зло зробив, а тому, що вони не були здатні робити добра. Підбурили народ кричати: розіпни його, видай на розп'яття, а дай нам Вараву, дай нам злочинця, дай нам вбивцю, це наша людина. А Ісуса на розп'яття. Дорогі брати і сестри, для нас Бог дав чудову здатність розсуждати, розмірковувати, думати і робити висновки. Дуже хочеться, щоб ми робили, як мудрі люди, правильні висновки. Як я вже прочитав в іншому місці, вихід. Не спіши і не біжи за більшістю на зло. Це я назвав так синдром толпи. Крикнув хтось: бий! І полетіли, б'ють. Крикнув хтось: але на зло. Скільки є закликів до добра, до добрих вчинків. Як мало є підтримки цьому. А на зло крикнули: розіпни. І великий натовп, розіпни. Нехай не буде такого у Божих дітей. Нехай не буде цього у Божих дітей. В одному місці є ще сказано, коли ми читаємо Осії 4:6. Знищений буде народ мій за нестачу відання. Оскільки ти відкинув відання, то і я відкину тебе від священодійства переді мною. І як ти забув закон Бога твого, так і я забуду дітей твоїх.
за недостаток відання буде знищений народ. Яке строге і важне слово Боже. Ми на цьому місці, і ми слухаємо Слово Господнє. І це для нас наука, щоб ми не були знищені за недостаток відання. Нам Бог посилає своє слово, щоб ми не йшли на поводу когось на зло. Є різні моменти, людина просто здатна міняти своє рішення. Не роздумувати, не слухатись Слова Господнього, Бога не слухатись, а просто поміняти свою думку, своє рішення. Ми читаємо кілька прикладів. Вихід ізраїльського народу. Бог сказав, виходьте, все, послухались, вийшли. Мойсей піднімається на гору, народ розвратився. Поміняли думку, дай нам Бога, бо з тим Мойсеєм не знаємо, що там сталося. Дай нам Бога. І що вони зробили? Відступили від Бога. Зробили ідола. Було покарання. Міняється дуже швидко думка людини. Є Боже застереження. Бог застерігає. Бог посилає своє слово. Свій хліб небесний посилає, щоб народ був обізнаний, щоб мав це відання. Щоб не був знищений. Щоб не йшов на поводу злої толпи. Нехай Господь благословить нас, щоб ми дійсно були тими, які йдуть за Господом, які живуть по Слову Його, які користуються Божими настановами і живуть по них, не міняючи Божого Слова і Божої настанови, Божого повеління, Божого закону. Обставини помінялися, я пристосуюсь до чогось. Інші обставини помінялися, Є така тварина, хамелеон, яка міняє свій колір під колір того середовища, в якому знаходиться. І так люди часом, буває, міняють свій колір. Міняють свою думку, міняють свої вподобання. Дуже шкода, що є люди такі, що подобається світ, я буду в світі. Однею ногою в церкві, другою в світі. Колись Господь попереджав ізраїльський народ. Написано, і Господу служили, і ідолам своїм служили. І рощі були, поклонялися. Не від повного серця, не від щирого серця. Але є Господь. Є Господь, який сильний, сильний нас навчити, нас наставити, нас провести через всі негаразди життя, через всі спокуси. Якщо ми будемо уважні і слухатись Господнього слова. Тому ж, хто може зберегти вас від гріха і без скверни, і поставити перед славою своєї непорочними в радості, єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого. Слава і велич, і сила і влада перед усіма віками, і нині, і на всі віки. Амінь. Слава нашому Богу! Є той, що може зберегти, що може сохранити. І тому ми зараз будемо молитися. Помолимося за недільну школу, за діток.
користуючись нагодою, стоячи перед вами, хочу, щоб ви також згадали молитві за нашу дорогу. Ми відправляємося в далеку дорогу з дружиною. На деякий час, короткий час, хочемо відвідати дітей, внуків, то хочемо і просимо вашої молитви за нас. Помолимося. До тебе, батько, на Україні.